Підсумки літнього відпочинку дітей підбили у міськвиконкомі на засіданні міського штабу з організації оздоровлення. Посадовці, керівники дитячих таборів та контролюючих служб звітували. Також окреслили плани на наступний рік. Подробиці – далі у сюжеті. Літо швидко промайнуло, і діти вже майже місяць здобувають нові знання у школах. Однак зовсім нещодавно хлопці та дівчата відпочивали у дитячих позаміських, пришкільних та профільних таборах. Працювали на громадських роботах, брали участь у корабельно-шлюпкових походах, проводили час на ігрових майданчиках. За словами заступника міського голови Ольги Усанової, у цілому цьогорічна оздоровча кампанія пройшла на належному рівні. Зокрема, у комунальних позаміських таборах «Зоряний» та «Супутник» за кошти міського бюджету провели ремонтні роботи та придбали необхідне оснащення. На утримання, підготовку цих дитячих закладів оздоровлення та відпочинку у 2016 році з міського бюджету було виділено 4 мільйони 615 тисяч гривень. Представники інших позаміських дитячих таборів відзвітували. В їхніх закладах також проводились поточні та капітальні ремонтні роботи. І з кожним роком умови для комфортного відпочинку покращуються. Загалом усі табірні зміни пройшли без великих прикрих інцидентів. Діти оздоровилися, добре відпочили. Колектив дитячого позаміського закладу «Сонячний» вже готується приймати юних відпочивальників взимку. Ми виграли обласний тендер на санаторно-курортне оздоровлення дітей в зимовий період. Обласна адміністрація 100 путівок придбає для дітей. Варто відзначити, що цього року вдалося оздоровити більшу кількість хлопців та дівчат, ніж торік. У 2016 році Полтавська обласна рада запровадила нову програму, по якій здійснювалась часткова оплата вартості путівок у позаміські оздоровчі табори. Сума ця становила 1531 гривню за путівку і складалася вона із двох компонентів. Половину цієї суми відшкодовували за рахунок коштів обласного бюджету, іншу половину – за рахунок коштів міського бюджету. Область передбачила 1 086 000 гривень і місто Кременчук також передбачило 1 086 000 гривень на оцю програму часткового відшкодування вартості путівки. І всього у нас цією програмою змогли скористатися 782 дитини. Особливу турботу проявили до дітей, які потребують соціальної уваги та підтримки, і хлопців та дівчат пільгових категорій. Для оздоровлення дітей, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки, з міського бюджету було витрачено 1 мільйон 24 тисячі гривень. Це дало змогу оздоровити 292 дитини. Від імені міського голови Віталія Малецького кращих організаторів оздоровчої кампанії нагородили почесними грамотами.